Люстрація агентури в рясах у Кропивницькому. Депутати обласної ради вимагають заборонити діяльність Російської православної церкви та Української православної церкви Московського патріархату на території Кіровоградщини та в інших областях. А все майно прокремлівських єпархій передати у власність Православної церкви України. Колективне звернення депутати направили у Верховну Раду. Ухвалили документ більшістю голосів. За виступили 33 із 39 зареєстрованих обранців. Втім, прийняли документ лише з другої спроби. Ледь не зірвали голосування депутати від колишньої ОПЗЖ, які це звернення показово не підтримали. Це не питання віри, це питання безпеки держави. Ми ж бачимо навіть по тих, хто їх захищає і сьогодні не голосує, що це справжня п'ята колона. Ми повинні перемогти. Україна переможе. Зазначу, про недовіру Українській православній церкві Московського патріархату заявила вже низка громад по всій Україні. З аналогічними зверненнями до парламентарів звернулися депутати обласних рад Житомира, Вінниці, Львова, Волині, Тернополя та Хмельницького.